Доброго дня. Сьогодні подивимося черговий випуск «Автолегенд» номер 173, «Тарабанд П-50». Це автомобіль з колишніх соцкраїн, Німецька Демократична Республіка. Його випускали в 54-й рік, десь почали випуск, 56-ті роки. Це малолітражний автомобіль, такий маленький. У нас зараз ця моделька двокольорна, білий і помаранчевий колір. Досить гарно зроблено. Так, давайте подивимось спереду. Фари йдуть окремими детальками і повороти під фарами окремі деталі. Тут капот складається з двох частин. Ця частина нижня біла, де значок фірми. Він окрема деталька йде, така як вставка. Щітки лобового скла – окремі деталі. І дзеркало бокове заднього огляду – також окрема деталька. Так, давайте збоку глянемо. Дверна ручка профарбована. Колісні диски зроблені з наскрізними отворами. Так непогано зроблені. Ззаду стопи окремими деталями йдуть. Номер окрема деталька. На багажнику написано «Трабант». Тут логотип фірми є. І задній бампер з двох частинок – окремі детальки. Так, знизу давайте подивимось. Пророблений досить непогано. Особливо передня підвістка. Двигун видно, гарно пророблено тут все. Як пише Made in PRC, 1-44 масштаб, Тарабанд П-50 лімузин. Видно навіть вихлопну трубу газовидна. Ось так, пророблений непогано. Салон, як завжди, чорний. Автолегенд йде. Така гарна, досить гарні мене тепер випускають їх, двокольорні модельки. Так що хто має бажання, купуйте, вони гарно дивляться. Зараз давайте подивимось ближче. Журнал «Автолегенди 173», «Тарабанд П-50». Ось така справжня машинка, так як в нас моделька зараз, так само розфарбована. Цей автомобіль випускався в Німецькій Демократичній Республіці. Десь в 54-му році почали розробляти проекції. І тоді йшов випуск. Перший макет представили журналістам в 55-му році, пише.
Ну, це отакий салон видно. В багажнику запаска, там чемодан, сумочки, двигун спереду. Четверо чоловік легко сідало. Ось такі були гарні машини. Він був простий в експлуатації і недорогий. В ті часи машини дуже взагалі були рідкістю, і за ними черги все були. І тому їх все розкупляли. Ось такий гарний Трабант П-50. Не було також різних компоновок, універсал, комбі, ось таке були. Це вже пізнішого випуску безбокового молдингу з боку. Ось такий був. Це вигляд ззаду. Вони були дуже гарні, двохкольні, лірні, виглядали дуже гарно. Окей. Бачите. І були і седани, універсали, це фургон. І такі закриті фургони були. І ось такі були. Ставили багажники зверху. Це їхні технічні характеристики. Чотири місця, максимальна швидкість 100 км. Шестивольтове електрообладнання. Повна маса 1000 кг. Наступна у нас має бути Сирена 104. Дякую за увагу. До нових зустрічей.